Вітаю, в ефірі «Кордон держави». Сучасна європейська країна безумовно потребує найсучасніших засобів охорони її рубежів. Тому в Україні активно впроваджується система інтелектуального кордону. Це технічні засоби, котрі об'єднані у єдиний комплекс. Вони дають змогу оперативно реагувати на будь-яку загрозу. Хоча є й старі засоби охорони кордону, з якими не зрівняється жоден новомодний гаджет. Це чотирилапі побратими військовослужбовців. Собака був і залишається вірним другом та надійним напарником. Таким, що прикордонник навіть готовий ризикнути життям, аби врятувати хвостатого друга. Луганчанин Сергій і його німецька вівчарка служать на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. А бойовий шлях напарників почався у Луганському прикордонному загоні. Сергій підписав контракт із Держприкордонслужбою у 2013 році. Пройшов навчання у кінологічному навчальному центрі, що на Львівщині. Після проходження навчання в Великих Мостах ми з Деном, з моєю собакою, попали до Луганського прикордонного загону, де приймали участь в обороні Луганського прикордонного загону 12 червня 2014 року. Дві доби ми обороняли, як сказати, нападників наших. Ситуація загострилася настільки, що у другій ночі прикордонники отримали наказ негайно залишити загін. На території частини залишилися дві службові собаки. Одна з них – собака Сергія. Прикордонники не могли просто покинути напризволяще друзів. Сергій разом із товаришем вирішили ризикнути свободою, а може і життям, аби врятувати собак. Товаришем по службі прийшли до мене додому, взявши з собою з загону по ручній гранаті. Зранку повернулися на 7 годину забирати своїх чотирилапих друзів. Да? Ну, вони трохи злякалися, напевно. Віддали нам собак. Сергій продовжує служити із напарником і зупиняти потік зброї з окупованого півострова на вільну Україну. Собачка Денк якраз на зброю вибухівку навчений. За останній час допоміг нам знайти близько 50 набоїв. Загрози життю прикордонним собакам існують не лише на війні. У них є закляті вороги, здавалося би, навіть на мирних ділянках кордону. У Колумбії поліцейська собака Сомбра – наче кістка у горлі місцевої наркомафії. За роки служби Сомбра допомогла затримати біля 250 злочинців і знайшла чимало наркотиків. Остання знахідка важила 9 тонн. Колумбійська мафія оголосила винагороду за голову собаки – $70 000 США. Поліція перевела Сомбру і її кінолога на інше місце служби і навіть надала охорону. В Україні злочинці теж намагаються прибрати зі свого шляху службових собак. Наприклад, улітку 2016 року їм вдалося отруїти спанієля Теро, який викрив двох дипломатів-контрабандистів на Закарпатті. На жаль, це не поодинокий випадок. І тому кінологи намагаються захистити свого напарника. Не хотів, щоб розголошували кличку моєї службової собаки, тому що контрабандисти можуть знищити її за її роботу. Так починає розмову з нашими журналістами кінолог Сергій. Нещодавно його чотирилапий друг виявив більше 5 кілограм наркотиків, які контрабандисти намагалися транзитом переправити із Польщі до Ізраїлю. Але собаку не обманути, і вона зробила свою справу. Наші собаки добряче ламають плани злочинців нажитися на контрабанді. Лише за 8 місяців цього року ними виявлено більше 70 кілограмів наркотиків, більше 1 мільйона пачок цигарок, майже 300 одиниць зброї і стільки ж порушників кордону. А з початком війни Росії проти України попит на висококваліфікованих службових собак шалено зріс. І через те ж і постало питання щодо розвитку тактичного спорядження для тварин Україні. Маска для десантування або ще щось на кшталт цього є, ну, на жаль, не в нас. Воно є в американців, воно є в ізраїльтян, в інших країнах. Ми тільки починаємо набирати оберти, оскільки почалася антитерористична операція. Поки що у нас є лише декілька фірм, які відшивають собаче тактичне спорядження – ошейники, повідки і шлеї. Саме цю шлею використовує для своїх собак Служба безпеки України. Ця шлея здебільшого створена для штурмової роботи. Вона дозволяє, по-перше, здійснювати десантування з вертоліта або з висотного спуску з криші дому за допомогою кількості двох ручок, третьої центральної ручки. Це дозволяє провіднику працювати з собакою, керувати її як рулем. По-друге,
Вона здійснює механічний захист тварин. Наш співрозмовник сам тренує собак. Разом із своїм хвостатим напарником були у зоні проведення бойових дій на Донбасі. Допомагали деяким підрозділам у виконанні різних завдань. На його думку, завдяки війні кінологія в країні почала розвиватися швидше, хоча ще є незаповнені ніші. У нас дуже гарні детектори і собаки-детектори. І ці собаки виграють в міжнародних змаганнях. Вони посідають призові місця. Проте, моя думка, питання штурмової роботи досить низьке. В Україні дійсно штурмові собаки не задіяні у таких масштабах, як, наприклад, у Штатах чи Ізраїлі. Співробітники, предположимо, таких підрозділів, як Navy Seals, у гарячих точках, коли вони не хочуть заходити в будівлю. Вони запускають собаку. Через монітор вони можуть контролювати, по-перше, що відбувається, камера дозволяє це контролювати, що бачить собака. І, по-друге, вони можуть віддавати команди собаці. Такого рівня навчених собак у нас знайти важко. Але, як то кажуть, війна змусила. І різні силові структури усе більше уваги стали приділяти кінології. За нашими даними, у прикордонників також скоро з'явиться цілий спецпідрозділ кінологів із штурмовими собаками. Щоб отримати таку суперсобаку, інструктори дресирують тварину майже з перших днів її народження. У кінологічному навчальному центрі Державної прикордонної служби України, що на Львівщині, кожен рік випускають майже 400 собак для роботи на кордоні, у поліції, Служби безпеки України та інших відомствах. Наша молода поголів'я, які будуть в майбутньому великі злі дорослі собаки, прикордонники. Усе дресирування відбувається у формі гри. Кожен кінолог відбирає для кожної собачки індивідуальний підхід. Такі у людини є різні характери, є такі, які от холера, він такий енергійний, дуже на місці не посидючий. Два місяці вже можна розрізнити між собачками, приблизно хто з них хто. Тоді вже вимальовується в 4 місяці так більше. Чи то буде спеціальна собака, чи буде розшукова? Розшуковими собаками, які будуть вистежувати і ловити порушників, стають ті, які змалечку більш активні, воюють із іншими цуциками за іграшки. А спокійна малеча, коли виросте, буде служити на пунктах пропуску і винюхувати заборонені для перевозу речі – наркотики, зброю тощо. Але поки що вони вчаться проходити дитячу смугу перешкод. Вони поколює в лапки, щоб вони привикали до різних поверхонь. Така лавочка в нас є, яка рухається. Теж для рівноваги. 70% відтворення припадає на німецьку вівчарку і малінуа. І 30% – на такі малі породи, як фокстер'єри і кокер-спаньєлі. Наш підрозділ здатний в рік відтворювати до 100 щенят високопорідних. А ось у цих службових собак уже почалися перші дорослі тренування. Вони звикають до нових господарів, вчаться бути слухняними та виконувати базові команди. Микола і Кай тільки місяць як тренуються разом. Звикають один до одного. Буде мій напарник на 3 роки контракту поки що. Ця собака призначена для вияву порушників на кордону, шукати по сліду його, виявляти їх. Скоро Микола зі своїм напарником будуть складати перший іспит і потім починати вивчати більш складні команди, наприклад, захист чи затримання порушника. Зараз ми будемо відпрацьовувати навики захисту. Все одно через костюм залишається синці. Хоча собака і має вміти виконувати будь-які команди, такі доволі жорсткі вправи під час реальної роботи на кордоні застосовуються вкрай рідко. Тільки якщо прикордонникам або мирному населенню загрожує вже відкрита небезпека життю чи здоров'ю. Найголовніше під час тренувань, щоб чотирилапий напарник беззаперечно слухався господаря і міг виконувати команди за будь-яких умов. Для цього під час тренувань імітують звуки пострілів або вибухівки, запалюють вогонь та інше. Кінологи, як і їхні підопічні, також постійно вчаться. Шукають нові рухи для роботи із собаками і впроваджують у навчальний процес незвичні команди. Одним із останніх вдосконалень є так званий бойовий рух, який стане корисним у першу чергу для спецпризначенців. Бойовий рух використовується в дуже тісних приміщеннях для того, щоб не заважати і собаці, і інструктору. Ми додали цей бойовий рух до всіх видів розшукових собак, які проводять затримання різних правопорушників. Новому складному навику інструктори кінологічного центру можуть навчити собаку приблизно за місяць, а перейняли його у закордонних колег, де він на практиці довів свою ефективність. Українські ж інструктори відзначають, що бойовий рух значно спрощує виконання завдань разом із собакою. Наприклад, я постійно
практикую цей навик, мені набагато зручніше, ніж коли собака поруч. Як говорять досвідчені кінологи, щоб із кудлатого цуцика виросла розумна сильна собака, одних тренувань замало. Тварині потрібно приділяти кожен день достатньо уваги, ретельно її доглядати. Нашій знімальній групі дозволили побачити внутрішню кухню виховання собак. Власне, з кухні для тварин ми і почали. До годування підходять майже із науковою точністю. Паркат собачка. От я шукаю паркат. Вона важить 26800, значить 675 грам корму. Ще ми готуємо собачка м'ясо на лакомство. У підопічних у раціоні навіть є теплий вітамінний чай. Щоправда, без цукру. Чай ми готуємо з липи. Заготовлюємо липу, свіробої ми заготовляємо, чорницю. Аби кого на повара для собак не беруть. Марія Михайлівна має величезний професійний досвід на кухні. Але зазвичай вона готувала обіди для людей. Працюю я недавно, тільки півтора року, а 33 роки до цього я працювала шеф-кухарем у різних ресторанах. Але ви знаєте, з собаками мені так підходить, мені так подобається то. Получу його з питомника. Я займаюся ним вже місяці 10 днів, він займається. Він у нас слідовий. І через пару місяців він зі мною на гривниці. Це собачий салон краси, де доглядають за підопічними. Вичісують, витирають очі, перевіряють лапки. Зараз у маленького Зевса сеанс догляду за вушками. Вушка – це дуже важливий елемент вичіски, уходу за собакою, спокійного навчання на пошук зброї, оскільки ми з другим хочемо захищати східні рубежі нашої території. Вичісуємо ми їх кожен день після обіду, коли сонячна погода. Як дощ, собака може отримати екзему. Ми їх примацаємо, щоб у них не було клещів після занять, після лісу. Якщо є, ми ведемо до ветеринара. А у кабінеті ветеринара майже кожен день пацієнти. Кінологи часто приводять тварин чи то на плановий огляд, чи якщо є хоч мінімальна підозра на якусь хворобу, одразу ж до лікаря. Лютого привели на чистку зубів, хоча на вигляд він і зовсім не лютий. Лікарі жартують, що у них всі собаки стають лагідними. Лежи, маленький, лежи. Лежи, хлопчику, я ще тобі чуть-чуть. Ще зовсім трошки. Ми тут все робимо на місці. Тобто у нас навіть, ну, як медиків є госпіталь, вони відправляють, а ми тут все на місці. Хірургія, терапія, акушерство, гінекологія, лабораторія. Поряд кабінети із різним медичним обладнанням. Рентген, апарат ультразвукової діагностики, біохімічний аналізатор та інше. Все для того, щоб виростити найкращого охоронця кордону. Наприклад, у чотирилапих прикордонників частка затримання наркотичних і вибухових речовин складає не менше 80% від загального затримання в Україні. Непоганий результат. Тому, напевно, до кінологів із Великих Мостів їдуть навчатися із-за кордону. В цьому році будемо проводити підготовку інспекторів, кінологів. Поки що без службових собак, але будуть такі тренінги, курси для країн Центральної Східної Азії. Поки що жодна силова структура не може відмовитися від допомоги чотирилапих напарників. А завдань у службових собак безліч. Наприклад, у майбутньому їм доведеться на рівні з людьми очищати землі Донбасу від вибухових пристроїв, коли схід України буде звільнено від російського окупанта. А на сьогодні все. Ви дивилися «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі.